Привіт усім, сьогодні ми зробимо проповідь разом. Монтаж проповідь з двох камер і окремо записаний звук. Так, для цього спочатку ми створимо новий проєкт. Так, ми нажали там кнопочку, тут ім'я, місцеположення, де цей проєкт знаходиться. Средство рендеринга. Апаратний джеплу скрині QD. Так, окей. Назвалось вікно. Ось тут є маленьке віконечко. Написано проєкт. Так, назва проєкта. Щоб почати імпортувати медіа дані. Ми відкриваємо папочку там, де збережено у нас. І прямо беру все. Значить, в першій папочці у нас одна камера. В другій папочці друга камера, так. І сам звук закидаю сюди прямо. Зараз просто у нас одна камера знята одним файлом, може бути декілька файлів. Так, ми закинули. Беру, перетягую тепер файлик на таймлайн. Сусідні віконечки. Перетягнув. Також другий файл. Перетягую на другу дорожку. З однієї камери повинно бути на одній дорожці, з другої камери на іншій дорожці всі файли. І звук відповідно перетягуємо сюди донизу. Так, чекаємо, поки пройде согласування донизу, поки він проаналізує всі звуки і появляться вони такі в вигляді пилочки. Після того виділяємо мишкою праві клавіші. І вибираємо синхронізувати. Правий клавіший пункт синхронізувати. Тут ми ставимо на аудіо. Вибираємо канал дорожки. Немає значення. Окей. Чекаємо. Обробітка. Так. Є. Бачите, вони зсунулись напротив кожного. Сталося. Добре. Далі. У нас зеленим позначена дорожка, яка записана з мікрофона. Тут ми ставимо соло, дорожку вибираємо. Тоді тут виділяємо її. Праві клавіші. Усилення звука. Задати значення. Або кнопка G на клавіатурі. Вибираємо значення. І тут ми вже в залежності від того, як нам скільки треба, як був записаний звук, ми додаємо. Тобто ми підкручуємо. От я підкручую на 15. Задати значення усилення на 15. От, зразу пилочка піднялась. Будемо говорити Так, з тим. включаємо play, дивимося, як тут піднімається, наскільки високо уровень запису, З уровень тою звуку. людиною, яка була грішником, Так, ще в інше місце класно щоби подивимося. нам іти і не Зазвичай там до кінця любові, Господь, вже проповідь. щоби ми. Може бути голосніше проповіді. Трошки маловато. Тримаю J, 15-20 поставимо. Поспішили на Голгофу, щоб ми свій погляд. Виставляємо, щоб мінус 5. Далі. Що ми робимо зі звуком? Переходимо на вкладочку ефекти. Так. Ефекти. Тут в нас є. Ми шукаємо. Я собі вже зробив папочку окремо і виніс ті ефекти, з якими я часто працюю. Можна просто тут створити. І сюди я перетягую. Ми додаємо. Я додаю розширитель вокала. Він гарніший робить голос. Спрямували на Христа. Нехай серце наше. Раз. І далі. Компресор з трубчатим моделіруванням. Перетягую знову сюди. Або два рази класить. Так, перетягнемо. Переходимо на верхню ліву панель. Елементи управління ефектом. От вони появились тут. Розширитель вокалу і компресор. Розширитель я. Тут мужчина вибрано. Все, хай буде. Це не столь важливо. Компресор. Нажимаємо змінити. Вибираю
в шаблоні настроїк вирівнювання голоса. І порогове значення ставимо не мінус 10, а мінус 5. Це компресор, він не дає голосу звучати голосніше, чим мінус 5 доходить, щоб не було перегрузу. І ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог... Бачите, вище вона не піде. Навіть якщо там проповідник під час проповіді почне говорити голосніше. Гада, і молитви твої, Боже, Господь, ми благослови, Господь. Добре. Наступне. Підрізаємо початок. Ось інструмент підрізка або сі на клавіатурі. Ну, це зрозуміло, так? Я зажимаю клавішу Shift, і воно тоді розрізає все, щоб по одній дорожці не робити. Знову вибираємо курсор, виділяю це, Delete. Все, на початок ми... Вітаю вас, брати та сестри. Початок ми зробили. Виділяє класи. Тут виділяє Delete. Тоді воно переходить в начало таймлайна. От. На початку. Для зручності. Наступне в нас. Перша камера. Бачите, ви та що вище камера, та вона робить, вона показує. Нам треба. Це є не основна камера, тому ми її попустимо донизу. Піднімаємо просто. Нижню доверху, ось так, є, добре. Тут я торкатися не буду, як ми наложуємо титри, під, коли читаю Слово Боже. Перейду зразу до оформлення картинки. Бачите, камера трошечки нахилена, якби по часовій стрілці. Нам її треба розвернути. Для цього ми виділяємо цей відрізочок і робимо поворот, вказуємо мінус, я думаю, тут пів градуса, мінус 0,5, Enter, ось, вирівняли, але у нас внизу тут появились такі кусочок кадра, от, появився і зверху так само. Для цього ми збільшуємо масштаб на 102%, 102 буде, не 100, 102, ось, і все, ну, і пропадає. І маємо гарну рівну картинку. Наступне. Так, дивимося. Стежу під низом картиночки ми закрили тут. Так. Нормально. Дуже для мене було ось. І перше, чим вона. Так, добре. Тепер треба її пофарбувати. Я фарбую в кінці. Так, давайте, наприклад, ми зробимо зараз швиденько там час від часу поріжемо, так? Ось так, наприклад, там. Хай буде, так? В і ці виділяємо кусочки. Так, і ми зробили монтаж. І розсипались на полі. Так, що і коли ми вдивимось в них, вони засвічаються. Добре. Тепер треба пофарбувати. Виділяє цей кусочок. Переходимо. Тут зверху є на панельки цвіт. Переходимо на от такі розташування. Так? У нас з'являється справа панель цвіт люметрі. В цій панелі ми з допомогою цієї панелі фарбуємо. Базова корекція. Відкриваємо. Перше, що у нас є? Баланс білого. Ми можемо робити холодніше або тепліше. Для початку я завжди роблю, перехожу на експозицію. Тобто додаю яркості або забираю. Тут яркості треба додати. Раз. Так, але щоб не вибіляти. Побачите, білі області стоять дуже білими. Додав, але ми попробуємо ще додати тіні, бо там, де темні, або це не занадто темні. Я краще додавлю трошки тіні, а загальному заберу. Отак. Після цього вже можна температуру опускати або піднімати.
Чуть-чуть можна опустити температуру. Наступне. Все, більше нічого тут не потрібно. Наступна вкладочка креативний. Заходимо сюди, увеличить чіткість. Я збільшую чіткість десь на 30. Крепко її не треба збільшувати, щоб вона різкість така не виїдала. От. Ну, в залежності від якого відео. Задоволення. І красочність. Завжди я беру чуть-чуть піднімаю. Чуть-чуть красочність. От. Чіткість треба піднімати обов'язково, красочність чуть-чуть по забажанню. Тому що я знімаю не різке зображення, щоб не втрачати деталі. Вінетка останній, да? Як вінеточку можна чуть-чуть забрати. Коли я зменшую, то коли забираєш, по бокам такий чорний з'являється вінетка. То її крепко не треба робити, чуть-чуть можна її зробити отак для красоти. Для красоти. Хорошо, ми зробили, але це ми зробили так, для одного кусочка. Це, що ми відрізали. Коли ми от йдемо, це друга камера, ми її ще не чіпали. Знову вертаємося на першу. І, виходить, вона не пофарбована. Як скопіювати сюди, в ці кусочки? Вибираємо перший кусочок. Тут. От елемент управління ефектами, так? Вибираємо і тоді нажимаємо тут. І в нас з'являється ось ефект світлюметрі. Виділяємо його, копіювати або Ctrl-C. Далі на всі інші, що у нас не помістились ефекти. Там, де немає, бачите, тут жовті вони всі, а тут зелені. І вставляємо Ctrl-C. Але або вставити є. Копірувати, вставити атрибути нема. Просто виділяю і Ctrl-V вставляємо. Бачите, все. На всіх кусочках появився колір. Ще проглянемо. Десь щось мені здається. І отут. На цьому кусочку темніше. Чим попередній, да? Чуть-чуть можна додати для цього, іменно для цього кусочка кольору. Тепер тут ця камера, вона у нас одна йде кусочком один, тому ми копіювати не будемо, просто додаємо тут яркості, трошки експозиція, да? І тіні, чуть-чуть можна додати тіні. Креативний, заходимо наступний. Увеличимо чіткість і красочність там на 10 пунктів. Вінетку тут я не роблю. Так. Ще можна додати, я думаю, тут яркість експозиції. І йти вперед! Іти во ім'я Господа. А тіні чуть-чуть заберу. Ти йдеш і готовий звершувати во ім'я Господнє. Темновато мені щось. Можна ще раз трохи додати. Світлоти експозиції. Поволення. Так. Якщо ми тут додали, тут нас залишається. Тоді, щоб нам ручно. Тоді 1,6. 1,6. І тут додаємо 1,6. 1,6 можна так додати. 1,6. Ось так. Все, основні моменти ми пройшлися. І так само треба дивитися, щоб коли переходить з камери на камеру, щоб було однаково по світлу і по всьому іншому.
Є ще один спосіб, як робити колір корекцію. Наприклад, в цьому файлі. Це один файл, він порізаний. Якщо я тут основний, заходжу сюди, це я заходжу в сам файл, який натисну, який знаходиться на диску, і я роблю корекцію не в цьому кусочку віддільному, а в всьому файлі, тобто в всіх цих кусочках одразу. Наприклад, чуть-чуть холодніше роблю. Так, бачите, тут зменшилось, так, це істочник він не потрібен. Так само тут помінялося автоматично. Автоматично все змінюється. Червона рисочка під цим кусочком показує, що змінилося в істочнику, в основному є якась корекція. Що? Отак. Наприклад, зелений колір. Цей кусочок переходжу сюди, тут воно теж. Завжди треба основний переключатися, бо воно по замовчуванню йде. Коли ми переключаємося на інший кусочок, воно йде по замовчуванню. Тільки приймається ефект до кусочка, а не до основного файлу. Все.